що ж, для початку ми вас вітаємо із такою вагомою перемогою. Так, розповімо, хто в нас в студії. Це Павло Костюк, тренер, Максим Цар, капітан і автор вирішального голу у фіналі, а також Юлія Ільчишин, голова спортивного відділу центру «Опіки Сиріт», і Остап Дяків, один із членів футбольної команди. І воротар. Вітаємо вас. Як вам вдалося другий рік поспіль вибороти? І спочатку розкажіть, що це за турнір. Що це за турнір, де він відбувається, коли, як ви на нього потрапили? Хто почне? Давайте я. Давай. Цей турнір проходить кожного року в Варшаві, в Польщі. Збирається дуже багато збірних команд. Приблизно 40, близько 40. Уточнимо, як називається турнір? Мундіаль. Надія на Надія мундіаль. На мундіаль. Так. Угу. В турнірі приймає розподілена команда на 8 груп і грає кожна з кожним. Угу. Тобто це грають футбольні клуби, які представляють відповідно кожен свою країну. Так, так. А як так склалося, що футбольний клуб Копа представляє Україну? Нам 3 роки тому поступило запрошення, бо ми організовували чемпіонат футбольний Копа, це між різними інтернатами, навчально-потенційними центрами. І, власне, ми найкращих гравців брали в таку команду Копа, яка брала участь у змаганнях у Львові та Україні. І ми про це говорили, в інтернеті постали. І в травні місяці 2017 році подзвонили до цього Романа і запропонували такою командою взяти участь в такому мундіалі. Фактично ми вже 3-й рік поспіль їздимо в Варшаву. І 2-й рік поспіль ви виграєте, так? Так. Ага. Отець Роман, я би хотіла, щоб ви все-таки коротко розповіли про цю футбольну команду. Насправді цей шлях до формування футбольної команди, він ще не є завершений. Mm-hmm. І він вже триває кілька років. І справді дуже багато різних зусиль було докладено, щоб почати формувати. Чим особливо взагалі ця команда? Тим, що ми намагаємося дати можливість займатися футболом тим, хто, можливо, не має цього в професійних клубах. Так? Також десь ми спілкувалися з різними людьми, як це можна зробити. Так? Чи ми можемо, наприклад, зусиллями лише там, дітей з інтернатів, бо все починалося все, досягати якихось вершин, вчити їх чогось більшого, ніж ми можемо дати. І дійшли до такого висновку, що щоб справді брати участь в якихось потужних турнірах, чемпіонатах, ми мусимо робити певну таку селекцію. Так? Мусимо теж запрошувати інших дітей, які би допомагали формувати справді хорошу команду. І одні до одних би тягнулися, так? Тобто бачили би добрий приклад і могли би зростати в цьому. Відповідно, Павло Костюк, наш тренер, десь займається цим відповідно до різних позицій, до різних турнірів різної складності, обирає оптимальний склад і тоді вже виступаємо. По-перше, ми поговоримо про емоції, які у вас вирували тоді, коли ви дізналися, що ви виграли. Хочеться ще запитатись про те, які перспективи є у хлопців у команди і чи, можливо, ним уже хтось цікавився. І, можливо, хтось з вас має бажання продовжити, скажімо, свою кар'єру в якомусь професійному клубі, тобто стати професійним футболістом. Чи думали про це? Та, звичайно, думали. І завжди хочеться грати десь на якомусь кращому рівні. І зараз всі розуміємо, що рівень кращий за кордоном, тому і хотілося б там поіграти. А всі хочуть тікати. Ви прийшли до нас не з пустими руками. Розказуйте, що це за нагороди? Ну, цей найбільший, це наш кубок. А вона важка дуже? А ну, ви спробуйте? Поекспериментуй. То я вже так... Ого-го! Все, віддай назад, бо мені вже стає страшно. Я хочу фотку потім. Так, гаразд. Це кубок за перше місце. Ой, слухайте, клас. Угу. А де вона буде висіти? Нагорода. Ну, це таке питання, ми... Ми ще не вирішили, не встигли. Ні, ми маємо певну ідею, певну мрію, де б воно мало бути. Це Дім Милосердя, і надіємося, що цей матч, який ще триває довкола Дому Милосердя, теж незабаром завершиться теж на нашу користь. Ось, і ці почесні трофеї будуть мати особливе місце в цьому домі. Хлопці, давайте поговоримо ще про сам турнір. От, поділіться враженнями, що, можливо, вас, скажімо, вразило найбільше, стало для вас найбільш пам'ятним, можливо, якась перемога, подія? Ну, для нас був дуже важливий матч півфіналу. Ми в півфіналі зустрілися із командою Росії. Це був для нас такий затятий додатковий матч. Стимул. Так. Матч розвивався спочатку. Ми були в рахунку,
Потім Росія зрівняла, і в кінці все ж таки ми змогли вирвати перемогу, і це були дуже великі емоції. Ви вже можете порівняти, тому що ви два рази підряд виграєте, так? А, до речі, склад той самий чи трохи змінювався цього року? Чуть-чуть змінювався. От який турнір був складнішим, попередній чи цьогорічний? Цьогорічний. Було більше досвідчених команд, гравців, було важче грати. Яка, до речі, атмосфера між командами? Чи вона дружня, чи вона якась більш ворожа? Чи це такий спорт, це і змагання в першу чергу? Ну, всі атмосфера була різна. Знаєте, можна бути друзями, але на полі це забувається і ви граєте вже між собою як вороги. Угу. І стараєтесь перемогти один одного. Пане Павло, це все ж таки гра. Хлопці так достатньо підковані і фізично однозначно, і морально. Як вам вдається це все згуртувати і такий результат отримувати? Так, ми проводимо відбір постійно. Спочатку було серед інтернатів відбір, ми вибрали кращих гравців, а потім точечно на кожну позицію добирали гравців, на якій позиції не вистачає гравця, щоб підсилити команду. На ту позицію добирали гравців. А щодо тренувань, чи от вистачає вам, до прикладу, матеріальної бази? Як взагалі ці тренування відбуваються? Тому що ми розуміємо, що кажуть, теоретично можна виграти один турнір, бо тобі пощастило, а два рази це вже означає, що справді команда найсильніша. Тепер же трошки легше з тим. Ми тренуємося на воєнній частині біля цирку. То отець Роман, президент команди, нам знайшов поле, там дуже хороше поле, тільки останнього покоління штучна трава 7-го. І там в будь-який час можемо тренуватися, коли захочемо, тепер простіше. Сприяє гарному рівню. Так. Ну а ми маємо відео з власне нагородження, пропоную нашим глядачам подивитися справжні ваші емоції в той час. Так, ось що ми бачимо. Хлопці, слухай, таке враження, що виграли справжній мундіаль. Та професійна команда. Співали. Класно, класно. Хлопці, можна прокоментувати, що ви відчували в той момент? Було щось неймовірне. Ейфорія. Так. Ще коли кубок піднімаєш над головою, це взагалі мурашки по тілу. Я, як завжди, дивлюсь фінали чемпіонатів, думаю, як класно попасти на їхнє місце. Ми вам по-доброму заздрі. В хлопців не розвивається якась зіркова хвороба? Нема ще якихось таких задатків до такого? Хлопці, чи ви з цим теж працюєте, щоб не було? Ми стараємося завжди, знаєте, десь давати якісь такі напрямки, визначати вектори. Але хлопці нас доволі розуміють, що це є такий етап, який доповнює їх, так, і їх формує, але на цьому не можна зупинятися, якщо ти справді хочеш досягнути великих результатів. І це є ще одна сходинка до того, що ти маєш щось далі робити. І так як перший рік, коли ми потрапили на мундіаль, ми перед собою поставили завдання, що на цьому стадіоні має на другий рік звучати гімн України. Ми собі зробили певний план, як це мало би виглядати, що нам для цього є потрібно. І з Божою допомогою поступово почали це реалізовувати, і результат спільними зусиллями, спільною працею ми здобули вже навіть два рази цей. Це вже точно не збіг. Та, просто якщо два рази команда виграє, це означає, що команда на найвищому рівні. Хлопці, в мене до вас ще таке запитання. От просто для також, скажімо, таких хлопців, як ви, вашого віку, чим для вас став футбол, як він на вас вплинув? Можливо, він якось вас змінив і чим він є в вашому житті? Ну, футбол став для мене мрією. Я з дитинства займаюся футболом і хочу продовжити своє життя разом з ним. Хочу, щоб він став моєю професією, ну і моїм життям. В тебе який? Скільки років я вже граю в футбол? З близько 8. Мені футбол дав якусь психологічну стійкість і витримку. Це дуже важливо в будь-яких життєвих моментах. І це в простому житті дуже важко знайти, але от в спорті я це знайшов. Тут ще важливо, вже запитання трішечки схоже, але вже до вас, як змотивувати дитину займатися в принципі спортом? Тому що зараз дуже багато таких відволікаючих моментів, але спорт – це важлива і потрібна частина нашого життя. Як заохотити правильно? До обох! Почну ти я. Мені здається, що не можна мотивувати дитину. Чому? Вона має сама до того дійти.
Ну, але якось, можливо, можна допомогти. Залежно, якому віці. Так, можливо, ну, тренер знає підходи до людей, так? Треба окремо спілкуватися з кожною дитиною, звертати увагу, які в неї проблеми, недостатки, і старатися їх допомогти як на футбольному полі, так і за ним. Тобто, скажімо, щоб підліток, там, дитина могла себе краще реалізувати на футбольному полі, думки мають бути звільнені від якихось таких частково буде зовнішніх проблем, які ускладнюють. Так, можна допомогти дитині навіть в повсякденному житті. Чимось підказати, що робити, якщо в неї якісь є проблеми, порадити, якось допомогти. Я скажу такий приклад з одного із інтернатів, який був. Тобто діти, як завжди, в будь-якому місці, де бачать поле, де мають м'яч, зразу копають. Mm-hmm. Ось, але це була така гра без правил. Та? Тобто хто фізично сильніший, той перемагає, як завжди, та? Має свої правила. Ось, але ми це бачили і ми почали думати, як ми можемо це якось виправити. Так? Ми запросили тренера, тренер почав ними займатися. За кілька місяців тренер 5 хлопців взяв до себе в команду, хлопці почали їздити, виступати на область. Тобто в них почався стимул, знаєте, тобто щось, вони щось зможуть. Так? Угу. І інші це бачать, інші теж тягнуться тоді вже. І в такий спосіб, через спорт, через футбол, зокрема, ми могли на них впливати позитивно. Тобто ми тоді вже і виховували, і так далі. Тобто такі моменти. Ми вам дякуємо за ці перемоги для України, для Львова. Але й далі подивимося відео. Так. Все ж таки, ще відео, як ви святкували тут нагородження у Львові. Так, відео з нагородження у Львові. Так, є відео. А, це не у Львові, це там. Ага. У Варшаві. Скільки часу святкували? Чи мусили одразу їхати і вертатися? Ми тут повертались на наступний день. Ну так, після такої події хочеться святкувати. А що це за автобус? Це такий справді англійський автобус з двома поверхами, без верху. Ага. Той, на якому їздили чемпіони. Так, автобус для чемпіонів. Що ж, ми ще раз вітаємо наших чемпіонів. Бажаємо вам перемоги на наступному мондіалі. Бажаю тренеру стати тренером професійної команди, вам професійним футболістам. А вам якомога більше хоче долучити дітей до такої прекрасної штуки, як спорт. Тому що спорт, він зміцнює і тіло, і дух.